Як я рада, що ви не перемикаєтеся, а залишаєтеся разом з нами і не дарма це робите. Тому що сьогодні у світі відзначають Міжнародний день дівчат і жінок у науці. І сьогодні Пінчук пішов погуляти трішки, а ми з науковцями будемо говорити в нашій ранковій студії. І ось вже на ранкову таку бесіду до мене завітали професорки Київської політехніки. Зараз буду вам їх представляти. Марія Скулиш, доктор технічних наук, старший науковий співробітник, голова журі Київського захисту Київської МАН. Також Юлія Ямненко, професор, доктор технічних наук, голова журі конкурсу захисту Київської МАН. Доброго ранку. Доброго ранку. Дуже рада, що ви завітали, тому що у вас зараз там підготовчий період вже якраз, як правильно сказати, затвердження, да, відбуватиметься робіт. Власне, конкурс захисту. Так, конкурс захисту. Так. Я розумію, що роботи багато, але в такий день ми не могли вас не запросити. Давайте розпочнемо з того, взагалі, як так склалося, що ви обрали науку і ось вже не перший рік з нею пов'язані. Ну, давайте, можливо, я почну, так. А що стосується мене, то тут велику роль відіграла моя сім'я. Я дуже вдячна за це, тому що сталося так в моєму житті, що після завершення першого курсу, власне, я здала останній іспит, наступного дня народила свою донечку. Ух ти! Тому у мене були думки піти в академвідпустку, і хто знає, чи доведеться продовжити навчання. Але тут моя бабуся сказала мені, що ні, ми все зробимо, ми допоможемо, доглянемо, ти маєш вчитися. І от це в мене протягом всього життя так воно і склалося. Тобто я закінчила вчитися в університеті, потім пішла в науку. Тобто такого, мабуть, іншого шляху не було. Тому я дуже вдячна своїй бабусі і своїй сім'ї, тому що вони мені тоді підтримали і дійсно на правильний такий шлях наставили. А скажіть, будь ласка, у вас як склалося? Ну, напевно, це пов'язано з моїми вчителями. Тому що десь на третьому курсі в нас викладав мій науковий керівник Глобал Лариса Сергіївна. І я пам'ятаю цю велику фізичну аудиторію, така, ну, це така стара аудиторія в Кипиці, можливо, хтось часто зустрічається там в всяких фільмах і так далі. Тобто така атмосфера університетська. От. І влітає Лариса Сергіївна, і щось розказує так емоційно. Ну, мені захотілося до того всього приєднатися, розумієте? Тобто бути причасною до того такого цікавого, захоплюючого процесу. От. І ну, я до неї підійшла, кажу, хочу з вами працювати. Ну, і якось так пішло. От. І в мене така ситуація, про яку Юля Сергіївна розказує, в мене була з аспірантурою. Тобто я з 15 листопада в аспірантурі, а з 17 листопада в мене народилася перша донечка. Бачите, як це. Тобто, я думаю, що успішність жінок-науковців полягає в тому, що вони не перестають бути жінками і роблять те, що їм подобається, знаєте, тобто. Ну, це такий, не всім це, не всі можуть собі дозволити робити в житті те, що їм подобається. От науковці, сміливі люди, вони можуть собі це дозволити. Щасливі люди, так. А от скажіть, ну, знаєте, ми сьогодні просто на початку ефіру говорили про те, що в Британії жінок, які народжували, призупиняли свою наукову діяльність, їх навіть штрафували. А ви не боялися того, що може щось статися і у вас такого плану? Ну, розумієте, в нашій в країні все-таки наука – це ну, такий процес, який, якщо, наприклад, в Британії науковець пише наукові статті, і він працює над науковою статтею протягом 3 місяців, ну, от там розказували ребята, 3 місяці він в нього… Єдиний результат його роботи повинна бути наукова стаття. В Україні так не працює. Тобто в Україні науковці повинні робити все. Тобто викладати, ну, принаймні в університетах. Угу. Можливо, в наукових установах там якось інакша ситуація. Викладати, займатися якоюсь громадською діяльністю, займатися, ну, всім. Ну, типово українська жінка. І декрет. А жінки ще трошки більше, так? І декрет, то є така єдина спосіб виділити час на науку. Ну, угу. У мене, наприклад, 2 дітей народилися в аспірантурі, і 3 народилася в докторантурі. Тобто, тобто це був такий спосіб відсторонитися від тих обов'язків, які накладає університет. Відпочити і займатися з задоволенням займатися наукою. Тобто, так, якось так. А от чи могли б ви сказати взагалі от для вас, що таке розуміння науки? Тому що,
наприклад, якщо ти в школі знаходишся і тобі кажуть слово наука, ти думаєш, ой, складно, страшно, ні. І обирають тому там часто спорт, що більш зрозуміліше і викликає якісь інші емоції. Для вас наука, яка вона, що вона означає і яку вона мету за собою несе? Ну, от розумієте, я завжди кажу своїм студентам, коли ми обираємо тему, наприклад, для диплому чи там для якихось досліджень, що тема і те, чим ти займаєшся, в першу чергу має тобі подобатися. От ти маєш ловити кайф від того. Тобто це, ти не можеш робити науку з-під палки. Це те, до чого у тебе є якийсь поклик. Да? Тому дуже добре, я вважаю, і це дуже класно, що зараз є мала академія наук, яка дозволяє учням ну, показати, що це таке, що це дійсно не щось там таке страшне, щось, до чого тільки обрані здатні і так далі. Ну, дуже класно, що вони це бачать спочатку. Звичайно, тут роль вчителів, як сказала Маша. Тобто без вчителів нікуди не подінешся. Обов'язково має хтось, хто тебе надихне, хто покаже своїм прикладом, або залучить, або покаже, що це цікаво, врешті-решт, що ти можеш, заставить повірити в свої сили. Ну, ось таким чином. Мабуть, це якби покоління оцих маленьких да, дослідників, це ж наша майбутня зміна, це наші майбутні студенти і врешті-решт еліта майбутня нашої держави. Тобто, як я розумію, Мала академія наук – це такий, можна сказати, старт, початок, який дає майбутнім науковцям розвиватися. Правильно? Ну, як інкубатор, ага. Да, назвемо це так. Точно, да, да. Це цепляток цей. Насправді, якщо подивитися на от, кількість секцій, кількість направлень, кількість конкурсів, я, мені навіть важко сказати, до сотні, напевно. Може, тут навіть дуже більше. Багато. Дійсно. Тобто там настільки великий вибір, тобто це ж не те, що ми там вчимо, добре знаю фізику, у нас одна тільки секція на фізики, де там це і технічні, і тобто, ну, дуже багато цих секцій. Можна проявити себе, і от можна подивитися ці різноманітність. Є таку, значить, гуртки, куди студенти, ну, школяри звертаються, ходять. Є дуже велика технічна база, тобто якісь практичні, коли приходять там, особливо з технічних наук, там дійсно і підтримка йде. Кожен рік нас питають, що вам ще потрібно, що ще, які цікаві. Тобто от фінансування дійсно в цьому плані технічного забезпечення, щоб школярі займалися, воно ну, на хорошому рівні. Я вважаю, в Київській МАН однозначно це хороший рівень. От. І на мій погляд, школярі, вони, розумієте, вони в пошуку. От коли, що такий науковець? Науковець – це людина, який чогось от, ну, десь муляє, да, і треба не щось десь не сидиться. Да, да. От, і це потрібно якось виразити. І дійсно, ця Київська МАН, вона допомагає цим непосидючим малюкам щось виразити себе. Так. Тобто, а ще наука – це абсолютна протилежність якомусь нормованому робочому дню. Тобто фактично ну, неможливо там працювати від дзвоника до дзвоника. Це має бути ну, дійсно як політ. Тобто це може бути вночі, це можуть бути якісь там ідеї, які раптом, з якими прокидаєшся, йдеш втілювати. Ну, інакше не буває. Ви знаєте, ну я на вас дивлюся, якщо ну, раніше ти там дивився портрети якихось науковців, то всі якісь такі сумні. Поважні. Да, поважні. А ви такі легкі, то мені здається, якби наука, знаєте, вона так не така вже страшна, як її малюють. Це може тільки здається, бо буває, ну, треба так. І попрацювати. Треба любити те, що робиш, як я розумію. Так, обов'язково, без цього не буде нічого. А ось дивіться, ви сказали, що є дуже багато різних секцій, і взагалі зараз за останні 3 роки дуже змінюється світ, його зацікавленість. Наприклад, зараз почали люди більше медициною цікавитися. Чи є у вас якісь відкриття, можливо, нові напрямки, або ви бачите, що діти починають більше захоплюватися саме певним напрямком? Чи простежується це за останні 3 роки? Ну, я думаю, що можна говорити про кількість учнів. Ну, тут дуже багато складових. Ну, по-перше, є
це сама організація Київської МАН, вона там є люди, методисти, тобто є, які спрямовують, тобто планують якимось певним чином, створюють нові можливості. Тобто, ну, студенти, учні можуть цікавитися, але якщо не буде можливості, то відповідно не зможуть. От в цьому плані Київська МАН дуже динамічна. Я, на мій погляд, тобто дійсно вони є на гребні науки, тобто це, ну, погодьтеся. Так, так. Вот. І з цього точки зору, так, зацікавленість школярів, безперечно, ну, комп'ютерні науки, всі хочуть стати програмістами, вот, дуже широка секція. Вот. Я думаю, що однозначно ми на передовій, скажімо так, тобто Київська МАН на передовій, от, на мій погляд. Я зі свого боку можу навести, наприклад, приклади, да, тих робіт, тих ідей, які виникають у вихованців Малої академії науки. Іноді це дійсно якісь такі блискучі, знаєте, ідеї, як пролинки. Тому що, ну, от, скажімо, зараз пандемія, вже другий рік поспіль, і з'являються роботи, скажімо, пов'язані з... Ну, ми працюємо, звичайно, в технічних системах. У нас секція електроніка і приладобудування, у Маші телекомунікації, але це є такі винахіди, наприклад, як безконтактна кнопка для ліфтів, тобто, щоб уникнути оцього контакту, можливості зараження. Це якісь там пристрої для знезараження поверхонь. Це моніторинг екологічного стану. Ну, тобто, дійсно, такі ідеї з'являються, що ти думаєш, ну, правда, це може займатися навіть на рівні такої більш серйозної науки, не тільки Малої академії наук. Тобто, іноді буває, як завжди, ми вчимо у своїх студентів, у своїх вихованців. Ну і, мабуть, це так і має бути в світі. А скільки ви вже років працюєте в журі конкурсу з цього захисту наукових робіт? І чи могли б ви, наприклад, сказати такі моменти, на які треба зараз звернути тим, хто нас дивиться, і вони хочуть податися? А можливо, десь сказали, а так краще не робіть, бо це загальна помилка усіх. Ось було б класно почути від пані Марії та пані Юлії такі поради. Ну, я працюю в журі 4 верти або 5 рік щось. Ну, ще до пандемії я 23 рази. Мабуть, зараз задумалася. Да. Вот. І, ну, мені так важко сказати, не, розумієте, треба бути гнучким. Угу. Тобто, от я дуже багато підтримки там, допустим, керівників секції, от, і людина, яка здатна чути поради, здатна гнучко виправляти свої помилки. Ну, тому що дійсно науковий процес такий неперервний. От, і треба, ну, вміти спочатку, з одного боку, відстоювати свою точку зору, мати її відстоювати, а з іншого боку, треба прислухатися. Вкладатися до парад, і це взагалі в науковій діяльності не лише учнів, це просто наукова. Тобто ти маєш постійно бути готовий змінюватися, ну, покращувати свою роботу, вдосконалювати, щоб креативити. Та, щоб було не просто, що я такий молодець, а, ну, результат, щоб був молодець. Хороший, да? Сказали інші, що ти молодець. Так, так, так. Тобто це такі. Ну, я б ще сказала, мабуть, знаєте, що порадити. Що стосується молоді, вони ж завжди все знають краще. Ну, так. Обов'язково, це без питань. Так? Тобто іноді дуже важливо почути, що тобі кажуть, вміти якось це почути. Мабуть, цьому треба вчитися, і це десь треба підказати, десь треба дійсно гнучко змінити свою лінію. Тому що буває так, що і складно навіть такій зірочці, так, яка в Малій академії наук там світила і була якоюсь надзвичайною, а коли людина, хлопець чи дівчинка, вони стають вже, переходять до лав студентства, виявляється, що, ну, тут зовсім по-іншому. Тобто життя може підкидати такі сюрпризи, коли потрібно підлаштовуватися, да? Ти можеш бути вже не таким унікальним, можливо, поруч теж є інші, значить, ось, да, як кажуть, корону, да? Цю треба водночас і вміти носити, і з іншого боку іноді і знімати, можливо, так.
Так. Мені, дівчата, з вами було дуже приємно розпочати наш ранок. І давайте на завершення, так ще тезисно. От дівчат-науковців стає більше, якщо так подивитися, з роками. Ну, то навіть ті, які подаються до Малої академії наук, які хочуть бути в подальшому самонауковцями. Ну, мені важко відповісти, але мені здається, що діти стають більш свободними, знаєте, вони цю свободу внутрішню реалізовують так, як вони хочуть. І якщо вони хочуть бути в науці щось зробити, вони сміливо приходять і щось роблять, розумієте? І це добре, і сьогодні дійсно така тенденція, що жінки, ну, на мій погляд, немає такого, щоб... якось нерівності. Є рівність, свобода вибору, є однозначно прояв свободи, волі до перемоги, тобто, на мій погляд, так. Ну, як сказав президент Малої академії наук Станіслав Довгий, він сказав, якраз аналізуючи кількість дівчат, які йдуть в науку і хочуть себе реалізувати там, що ця кількість збільшується. І навіть не тільки в соціальних науках, філософії, там якісь соціології, а ще й в технічних комп'ютерних науках. І дійсно це дозволить, мабуть, вивести Україну. І я погоджуюся в цьому з ним в топ-світових рейтингах по кількості дівчат в науці. Ну і будемо сподіватися, що це піднесе нашу Україну також на високі щаблі у світі. Так, дівчата, якщо ви зараз дивитеся нас і думаєте, чи треба мені та наука? Треба. Не переживайте, правильно кажуть, потрібно не боятися, потрібно брати своє життя в свої руки. А я хочу нагадати, хто сьогодні з нами розпочинав цей ранок. Професорка Київської політехніки Марія Скулиш і Юлія Ямненко. Дякую вам ще раз. Дякуємо вам за перегляд цього відео і чекаємо вас понеділка по п'ятницю з 8 до 11 на телеканалі «Правда тут». А також не забуваємо лишати ваші вподобайки, коментарі та дзвіночки.